Сьогодні мастерський день любителів підшипників. В магазині я купив такі от жовто-блакитні підшипники 6201-2RS. Там смазка в них є, на удивлення. Смазки, в принципі, достатньо. Но в мене є така привичка завжди додавати смазки. Причому додавати так, щоб вона ж лізла наружу. Лишня видавиться. Лучше хай буде більше. Зараз ми це діло спробуємо нагріти термофеном і повставляти туди підшипники. Підшипники так пальцями лізли туго, а після нагріву термофеном до температури шкварчання позапригували туди, як там і були. Як завжди, наружні обойми я смазую маслом. Так хуже нічого не буде, зато підшипники легше стають. Втулка дистанційна. Це втулка, виходить, заднього моста Жигулей, через неї прикручується амортизатор задній. Діаметр внутрішній 12 з копійками, наружний практично 20, наружний ми обдеремо 19, проторцуємо і укоротимо до нужної нам висоти. Кстати, насчет болта. Болт ось він, отакий от симпатяшний. Сталюка тут бомбезна. Сточиться, як правда, погано, але частота обробки просто поражає. І тут різьба 12 на 1,25. К сожалению, вона в патрон провалюється. А то можна було б такий би ход конем зробити з цим болтом. Він плотненько заходить на скользящій посадці. Якраз то, що треба. Отака от вийшла дистанційна втулочка. Чистота поверхності шикарна. Тут ось я відрізав, трошки торцунув. Но тут треба в десятку попасти, але потім сильно знімав. Тут проторцував акуратно, красиво. Сталь на цих втулках дуже хороша, вона мені подобається. Обробляється дуже чисто. Зараз тепер нагріємо цю сторону. І будемо пробувати наш смазаний підшипничок садовити. Прижмемо цю от втулочку. Отак от іде нагрів нашої пінольки. Третій підшипник на місці. Хлипнув, як там і був. Всього-навсього термофен. Грів до температури, поки вода шкварчала і бурлила. Ну, хто знає, це градусів 100 з чим-то. Там літол. Хочеться надіятися, що воно на нього не повлияє. Добренько. Продовжуємо. Якщо перевернути оцю штуку, то видно, що оця подвижна накладка тонша, ніж наша шия. Що тут ось качество литья, ну просто шлак в усіх значеннях цього слова. Його по-хорошому треба профрезерувати, отак от вивести плоскость. Ну поки що в мене немає чим це зробити, поки що. Значить, будемо зараз напільником чергикати. Примерно виводити в плоскость, хоча б це є полумісяць. В общем, прийшлося включити фрезерний напільник. От тут підчистити, от тут підчистити плоскость, підрівняти, наскільки це вийшло. Звісно, це не хорошо, але по-другому у нас абсолютно нічого поки не вийшло. От так от у нас вийшло. Я думаю, що таке вийшло. Гайка, все. Крутилася, поки не закрутився страшною силою. Так. Ну а це, собственно, імітація шпінделя з патроном. Коли я спрашивав, яке розстояння між столом і патроном? 120 мм виходить. 20, звісно, небагато, дуже небагато. Ну, тим не мені, тут якісь тисочки можна зробити. Якусь мілочовку сверлить, пойде. Хорошо. Дальше нам треба розібратися з двигателем, щоб зрозуміти, на якому розстоянні від кришки вийде виліт шківа. І після цього можна буде робити основання защити ремня, яке одновременно буде кріпленням для двигателя. Кстати, як определити, чи не дав маху із розстояння між підшипниками, толщиною втулки і підшипники, чи правильно сіли? Дуже просто, а там прижимаєш. І починаєш за нижню обойму крутити. Якщо верхня, не знаю, видно чи ні.
Якщо верхня хоч трошки шевелиться, значить вони соприкасаються. І за цей бутерброд стягнеться, нічого ніде не зажиматиме. Буде хорошо, красиво і акуратно. Пінольку ми вже зробили. Тепер мені треба робити шпінділь. По шпінділю там є питання, я длину не можу оприділити. Для того, щоб оприділити длину, мені треба розуміти, як буде кріпитися двигун до основання защити ремня, яка буде одновременно укріплення. Оцього ми тоді поймемо, на яку висоту буде в нас шків. Ми поймемо, поки буде шків великий там, на передній частині, біля шпінділя. І ми поймемо потім, де буде наша гайка, якої шпінділь, це чи того шків прикрутиться. В общем, багато чого поймемо. І тепер два варіанти є. Або просто перевернути якор, як я ізначально хотів, щоб оцей шків, оцей кінець вала був отсюда. Можна на ці болти кріпитися, аж бігом ніяких проблем, питань зовсім не виникатиме. Ну тоді виводи провода будуть йти вниз. Якщо ставити отак, як воно зараз є, то провода будуть вверх іти і вони попадуть у защиту ремня. В принципі, по ній теж можна провести провода, десь там зверху поставити кнопки. Може так і краще буде. Кріпити, кстати, можна. Отут є такі отвори, я ще не міряв діаметр. Ну я предполагаю, що або М6 різьбу можна буде з цього діла отримати. В общем, треба пробувати. Розбирати його по-любому, то що підшипники мазати, підшипники шерстять, гудять, не діло. Може навіть їх поміняти прийдеться. Зараз треба взяти, сходити білу ізоленту і ці всі провода помітити, щоб потім більше не шукати, де тут воно і що воно. Ось наш моторчик. Я там он позначив виводи робочої обмотки. Пускова нас не інтересується, що ми там перевернемо. Отака ось кришка знизу. Чесне слово, да, вони відлічаються. Ну, я думаю, не настільки, щоб їх не переставити місцями. Кстати, тут ось є отлівка під провода з цієї сторони. Є варіант, щоб переставити цю кришку і вивести провода наверх, щоб вони вниз не торчали. Зараз будемо пробувати. Такі от вон підшипники тут. Якийсь не літол, не солідол, якась грязь. Ну люфта, що характерно, практично нема. Тому наша задача його здерти, вимити в бензині і змазати літольчиком. Проба поміряти розстояння між шківом і плоскостю кришки, яку я переставив. Воно в нас виходить 9 мм. Так, як я подивитися, щоб воно не близько. Дуже ярко. 9 мм. Єсть. Тепер нам потрібно розстояння між плоскостю і центром шківа. Примерно. 12. 12 мм. Оцього будемо відталкуватися. Отакі от підшипники стояли в цьому двигателі. 60 202 ша. Производство. Який це? 5-й ГПЗ. Не знаю, чий це 5-й. Тут стоїть становитись трошки детальніше. Так, як це поставити? Слухаємо звук. Ну це на суху. На суху навіть нормальний підшипник, він іноді шумить. Тепер мажемо його маслицем. А тепер слухаємо, як шумить змазаний підшипник. Змазаний підшипник ніколи не должен гриміти. Промитий підшипник і змазаний ніколи не гримить. А гримить він тільки, якщо у ньому є побиті бігові дорожки. В общем, подшипники під заміну. Нам опять поможе хозяйственный магазин і страна Поднебесная.
Тепер примінимо чудеса відеовантажа. Скажемо волшебне слово, наприклад, фразу «Хочу фрезерний станок». І подшипники волшебним образом появляються. Зараз будемо їх мазати і збирати двигатель. І то наш двигатель в розборі. Кришки отдраєні, вичищені. Но посадка, к сожалению, подшипники прослаблена. Ці двигатели, скільки я з ними сталкувався, вона на всіх прослаблена. Чогось це так модно тоді було. Зараз будемо пробувати його збирати. Напомню, якор треба вивернути в обратну сторону. Щоб він виглядав за цією ось кришки, за отверстиями. Пробуємо. Як завжди, несколько печалек. Во-первых, между подшипниками менше расстояние, чем между кришками. Поэтому нужно добавить вот такую вот шайбочку. Я ее вытащил из обычной, она сюда вот наденется. Вот так вот. На ней напрессуется подшипник. И люфт уйдет. Толщина 1,7. Но подшипники в кришках болтаются больше, чем надо. То, в принципе, не должны болтаться. Поэтому кришки придется кернить. Да, мне такое не нравится. Лучше использовать герметик резьбы или фиксатор цилиндрических соединений. Но у меня их нема, к сожалению, пока что. Будем кернить. А там мы наблюдаем трещинку. В принципе, на погоду оно не влияет. Тут дефект литья, дело в том, что он его видно. Вони кернення поробив, такі точечки, крапочки на цій кришці. Точно така сама історія. Ну тут масивніша кришка. В принципі, переставити їх дуже правильний, тактичний правильний ход. Ну і, собственно, наша шайбочка. Вон вона. Зараз попробуємо це діло зібрати докупи. Під болти я, звісно, знаходив шайби з тебе старих запасів. А це от курйоз. Дяді Колі таке нравиться. І це, головне, не китайці зробили, це наші зробили. Отаку от красоту. І діло в тому, що він не один такий. Вони всі тут такі веселі. Назвемо їх болти фламінго. Отакий от звіренок получився. О. Виглядав, в принципі, не дурно виглядав. Мусорка якась випадає. Зверху, виходить, на скріпіжні отверстия. Подшипники я трохи перетяг. Шайба, видно, була трохи товстувата. Ми попробуємо зараз подати напряження. Він повинен прикататися. Така страшна конструкція, дітішки. Не повторяйте такого вдома ніколи. Дяді Колі можна. Дядя Колю не б'є, дядя Колю любить. Які красиві б'єння виходять. Двигатель крутиться. Якір трохи туговато робить, бо підшипники, мабуть, слегка перетягнуті. Треба шайбочку трошки тоншу. Подивлюся, якщо буде так само тугенько крутитись, то прийдеться попустити половинки. Десь підмастити шайбочку, щоб не зжимало так сильно.